Центр Хмельницького. Саме тут вирує один із 8 ялинкових ярмарків міста. Деревці, які продає пані Мирося, які більшість на ринку привезені з Івано-Франківська. І асортимент широкий, і ціновий діапазон. І 30 гривень, і 50 гривень, і 100 гривень, і 200 гривень велика. Ну, різна ялинка, залежно від ялинки. Маленькі, великі, різні ялинки, різні ціни. Документи у нас є, в нас все є, ми документально все. Новорічні ялинки, чіпи. Лише чіпи цього року придумали отакі, що ці чіпи розмокають. Продавці ялинок у Хмельницькому в цю пору вже не вперше. Ми вже тут кожного року возимо до вас ялинки, від 50 гривень і вище. Є чіпи, обов'язково є чіпи, так, документи, чіпи, все є. Є на ялинковому ярмарку зелені красуні, так би мовити, і ручної роботи, ціна яких від 30 гривень і вище. У них скручені з гілочок. 30 гривень така маленька, не знаю, який її розмір, а більша 50. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.